За 10 місяців бюджет області отримав більше 12 мільярдів гривень доходів. Це на 3 мільярди гривень більше, ніж у минулому році. Ми публікували цю новину в соціальних сетях, там окремі умники почали умнічати, порівняти, курс був 8, став 25. Хотів би відмітити, що ми порівнюємо рік 2016 з роком 2015. Тобто курс приблизно однаковий, за счет чого вдалося достигнути такого росту. Во-первых, у нас 1 января 2015 року произошла бюджетна децентралізація, більший процес налогів став оставатися на місцях. Но одновременно з цим на местах появилась и ответственность по сбору этих налогов и по работе с его плательщиками. Например, есть дополнительный 5% акцизный сбор, который остается в местных бюджетах. В этом году по области его будет собрано порядка 1 миллиарда гривен. Також врахували податки на землю від фізичних та юридичних осіб, що їх нарешті почали виплачувати. До цього, кажуть, додали також зростання заробітних плат. Тож позначка у заплановані 14 мільярдів гривень буде перевиконана, впевнені очільники області. Багато в чому завдяки територіальним громадам, однак і тут не все так просто. Солонянський район – виконання 194,7%, Синельниковський – 189%, Дніпровський – 175%. Отут у нас є питання до руководителям цих районів. Чому? Тому що велике перевиконання говорить о низком качестве бюджетирования этими районами на этапе создания бюджета. Проект бюджету на 2017 рік облдержадміністрація виноситиме на затвердження 2 грудня. Окрім того, у грудні пройдуть вибори до 16 територіальних громад. Таким чином, до кінця року будуть створені вже 34 таких громади із запланованих 84, що вже половина справи для завершення децентралізації в нашій області. Щодо кадрової політики, то посадовці обрали людину, яка займатиметься інвестиціями в облдержадміністрації. Блогер з досвідом роботи в бізнес-сфері Віктор Пузанов. Создається інвестиційний департамент по привлечению инвестиций. С чем мы столкнулись? Мы столкнулись с такой проблемой, что даже если инвесторов сюда привозить, то нет проектов, которые можно им показывать для инвестиций. Мы через соцсети обратились ко всем желающим, кто хочет работать в команде Резниченко над развитием данного вопроса. Было проведено более 200 собеседований, 10 человек Виктор отобрал. Это те аналитики, которые будут работать в облгосадминистрации, которые будут заниматься подготовкой проектов, которые можно презентовать инвесторам. Також чекають на гроші від Європейського інвестиційного банку, який на благодійний на засадах профінансує 50 проєктів розбудови інфраструктури міста. Тим часом область перейшла планку у 2 мільярди гривень завершених торгів через систему Прозоро та стала лідером з використання цієї платформи. А проєкт Прометеус запускає IT-курси для студентів і школярів на базі гарвардських. Подібного немає ніде в Україні. З 3-го семестра в вузах Дніпропетровська буде запущен гарвардський курс основи програмування для студентів. І ми хочемо з 4-ї четверті в школах в 11-10 класі школ області, отобрав несколько 20-30 пілотних, запустити такий же точно курс, просто більш облегчена версія для учащихся цих школ. Тим часом два суди облдержадміністрації принесли не просто дві перемоги, а доволі важливі рішення. По-перше, до державної власності повернувся військовий шпиталь. А по-друге, юристи адміністрації виграли справу на 72 мільйони гривень щодо забруднення міста. Перший раз за останні багато-багато років, коли реальний загрізнитель воздуха і той, хто не виконує їм же прийняту і утверджену облсоветом и облгосадминистрация экологическую программу, понес такое наказание. А мы обращаемся ко всем загрязнителям. Наша позиция очень простая. У вас есть экологические программы, они согласованы всеми профильными департаментами. Их нужно просто выполнять. Анастасия Фесюра, Тарас Иванов. Новини 9 каналу.